Доброго ранку, в студії Оксана Туз. Усунути від виконання службових обов'язків начальника Березнівського відділення Нацполіції Андрія Кушика вимагали вчора понад 100 учасників акції протесту, яку влаштували під стінами обласного управління Національної поліції області. Частина із присутніх була у футболках із написами «Національний корпус». Зі слів керівника обласного осередку Нацкорпусу Ігоря Сухого, вони прийшли до поліції через публікацію рівненського видання сайту «ВСЕ», в якому йдеться, що Андрій Кушик вимагає хабарів у місцевих підприємців. Скажіть, будь ласка, що ви тут робите? Проти роботи начальника поліції Березнівського району. А чому проти? Він хабар. Ну, тому що він займається хабарництвом, бере взятки, незаконно добуває бурштин. Нами створена в ГУНП комісія, призначене внутрішнє службове розслідування, і будуть перевірятись дані факти. Це безпосередньо на території Березнівщини. На сьогоднішній день ми відсторонювати від обов'язків його не будемо, тому що конкретних фактів, поки не буде доведено його вину і не буде порушено кримінальне провадження, тому немає ніяких юридичних підстав. Якби я брав би хабарі, відповідно, мене було б чи затримано, чи би притягнуто якоїсь відповідальності. Я так рахую, закінчиться службове розслідування, я дам повністю розлоги і коментар по даному факту і причину цього всього. Суд оголосив перерву у справі про відсторонення від посади керівника обласної ДАБІ Ігоря Мічуди, який зараз перебуває у СІЗО. Як пояснив у суді адвокат Ігор Солімчук, заступник начальника слідчого відділення Іван Яковчук, який з'явився на засідання, не може здійснювати клопотання про відсторонення від посади. Це повинен робити слідчий. Іван Яковчук так не вважає. Втім, суд пристав на бік адвоката. Дане клопотання не може розглядатися, оскільки з відповідним зверненням звернулася особа, яка не визначена Кримінальним процесуальним кодексом України. 39-та не передбачає заступника. Є начальник, є слідчий, є прокурор. Такої особи, як зазначено в клопотанні, немає. Заступник начальника відділу – це посада, але я є представником органу досудового розслідування і уповноважений на підготовку відповідного клопотання, яке було погоджене представниками військової прокуратури. Вислухавши клопотання записника, який підтримується підозрюваним, на місці ухвалив перенести судове засідання на іншу дату, а саме на завтра, надати можливість стороні органу обвинувачення привести вказані документи у відповідність. Крім того, я вас дуже попрошу, щоб не зривати судове засідання, завчасно надати вказані документи, які будуть приведені у відповідності стороні захисту і підозрюваному. Судове засідання оголошено перерву. Нагадаємо, Ігоря Мічуду затримали у суботу за підозрою вимагання та отримання хабара – 400 тисяч гривень. Речниця військової прокуратури Західного регіону Юлія Галущак повідомила, що за ці гроші керівник не ініціював би перевірки будівництва у Рівному. Для керівника ДАБІ в області суддя Кристина Ореховська в понеділок обрала міру запобіжного заходу – 60 діб під вартою без права внесення застави. Це рішення, як повідомляє адвокат Ігор Солімчук, він оскаржуватиме в апеляційному суді до кінця цього тижня. Дихай вільно у світі без тютюну. Рівнян запрошують на безкоштовне заняття з йоги, яке відбудеться сьогодні в парку молоді Лебединка. Заняття присвячене Всесвітньому дню без тютюну. Початок о 17-й годині. Наразі у мене все. Ранковий ефір продовжать мої колеги Оксана Жужельська та Іван Трофимчук. Ми ж з вами зустрінемося о 13:30. Гарного дня!